Як і Україна, Європа. Вже третій день поспіль у сніговому полоні. Негода ворує в Німеччині, Франції, Швейцарії, Великій Британії та Балтійських країнах. Загинуло вже 50 людей. Небувалі холоди дісталися і теплих країв. Засніжило в Іспанії, Італії і Туреччині. Коли нарешті люта зима таки поступиться місцем весні? Далі. Затори на дорогах, паралізоване авіасполучення та залізниця, зачинені школи та держустанови. Негода вирує на європейському континенті вже кілька днів поспіль. Зима ніяк не поступиться весні і лютує ще з більшою силою. Найгірша ситуація у Великій Британії. Там оголосили найвищий червоний рівень небезпеки. Радіють снігу хіба що діти, які залюбки пересіли з дошкільних парт на санчата. А ще домашні тварини і лижники. Сусідня Франція теж у полоні негоди. Туристи, які приїхали помилуватися романтичним Парижем, фотографують і фільмують на згадку засніжене місто. Тут так холодно, просто немає слів. Я з теплої країни, і для мене це неймовірний холод. Добре, хоч вітру немає. Змінити плани туристів змусила погода і у Швейцарії. У Женеві скасували всі авіарейси. Техніка на литовищі працює майже добу, проте снігопади не вщухають і досі. Та ще й за рекордно низької температури. Подекуди стовпчики термометрів показують мінус 40. Холодний циклон захопив і теплі краї, засніжило Туреччину. Білою ковдрою вкрило центр Стамбула. Люди фотографуються на згадку на фоні засніженого міста і робочих фонтанів. За прогнозами синоптиків, негода змилується хіба що сьогодні надвечір. Ганна Ільїних, новини телеканал Інтер.